На Прикарпатті троє підлітків опинилися у лікарні через алкогольне отруєння. Ледь притомних дітей знайшли однолітки на будівельному майданчику, викликали швидку. Як почуваються діти зараз і де вони взяли алкоголь, з'ясували мої колеги. Вони пішли до хати, самогонки, я думаю, напились. На будмайданчику в спальному районі Івано-Франківська підлітки попід руки ведуть свого друга. І водночас сюди мчить швидка. Її викликали самі ж діти. Поступив виклик по вулиці Миколайчука, що до лежить дитина, блює. Ви свідомості. Діти ще кричали, ці підлітки, що є ще один. І побігли десь за будинок і принесли ще одного. Діти були практично непритомні, ні на що не реагували, розповідають лікарі. Одного хлопчика доправили в обласну дитячу лікарню, ще двох – у психоневрологічну. Спілкування з пацієнтом, який вже на той час був в свідомості, дали підстави вважати, що в дитини був стан алкогольного сп'яніння. Двоє хлопців – учні 6 та 7 класу ось цієї франківської школи. У навчальному закладі кажуть, нарікань на дітей не було. Ці діти, не можу сказати, що вони погані, тобто раніше таких випадків з ними не траплялося, вони не особливо добре навчаються, але тим не менше зауважень з такого приводу до них не було. Єдине, наскільки мені відомо, там є питання щодо виховання дітей, я маю на увазі у сім'ї, тому що хтось там на заробітках, десь діти не мають особливого контролю вдома в сім'ї. Та все ж викликали батьків у школу для пояснень. Розмовляти із журналістами ті відмовились. А от педагогам усе розповіли. Дітей було п'ятеро. Троє учнів із цієї школи і двоє із сусідньої. Напилися вдома в одного з них, поки батьків не було. Хлопці зібралися, пішли на хату до одного із учнів і взяли із серванту від батьків алкогольні напитки, так, і відповідно розпили. Відповідно, запивали водою, не закусували. Вони взяли, розумієте, ну давайте спробуємо на смак, як це виглядає, що потім буде. І от так десь зі слів батьків, десь 250 грам цього міцного напою вони вжили. А вже на вулиці хлопцям стало зле. Трьох госпіталізували. Нині в лікарні залишився один, наймолодший. На батьків у поліції склали адмінпротоколи. Наразі працівники ювенальної превенції встановлюють усіх учасників події, опитують дітей, батьків, також з'ясовують походження алкогольних напоїв, які вживали діти. Медики ж застерігають, випадки отруєння дітей алкоголем стають частим явищем, і з кожним роком вік пацієнтів молодшає. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ.